Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо, як не дивно, про долари, Трампа, світову економіку, кожну окрему економіку. Я не сильно великий спеціаліст, чесно, я тільки вивчаю трейдинг, але я все ж таки трішки буду звідти черпати інформації для того, щоб, так би мовити, урівноважити політико-економічні процеси і просто розказати вам своє бачення, як не дивно. Тому що найкраще навчання – це переказ. Раптом ви не знали. Я таким чином і навчаюся також. Що робить Трамп? Ви, напевно, чули багато відео з цього всього, тобто це справді важлива тема, що він такого робить. Він, так би мовити, веде антиміграційну політику, це погано. Насправді це погано, тому що США – це країна емігрантів, але, як на мене, знову ж таки, головна ціль Трампа, вона банальна. Він банально не хоче платити борги. Розумієте, в чому фокус? Не хоче він платити борги. Більше, що економічне зростання США, воно так чи інакше тримається на боргах. І насправді воно тримається на боргах довго, це тривалий процес. Не треба казати, що це все вигадали демократи. Неправда. Республіканці також цим грішили в кращі часи. Не треба розповідати казки. Цим грішило чимало урядів США. І республіканських, і демократичних. Але оскільки США у нас все ж таки країна західного світу, і вона, так би мовити, переслідує західні стандарти, то в їхньому джентльменському клубі не можна не платити борги. Розумієте? Не можна не платити борги. І без приводу вмикати друкарську машинку, яку друкує гроші, також не можна в західному світі. Це нашим, так би мовити, економістам, пофігістам треба пояснювати. А ті так не можуть. І тому, не дивлячись на те, що Трамп делегує, що Great America, Great Again, да, але насправді все, що він хоче, це просто зберегти Америку. Тобто його реальна ціль – це просто зберегти Америку, без оцих всіх випіндрьошів. Але в чому фокус? Ви ж пам'ятаєте, що я люблю політику, будучи істориком. І тут я ще вивчаю економічну тему, тому зараз буде шалений мікс тем, але він важливий, тому що все в світі взаємопов'язано. Раптом ви не знали, ми живемо на одній кульці. Розумієте? І те, що ми зараз живемо на одній кульці, це буде просто принципове питання і головна фішка мого ролику. Ми всі живемо на одній кульці, і все в цьому світі взаємопов'язано. І тому, коли Трамп робить просто ревізію в себе вдома, то він по-хорошому нікого не займає, за великим рахунком. Тобто він робить багато гучних заяв, тобто я допускаю, що він це робить для того, щоб, так би мовити, знизити відсоткову ставку, тому що там є певна система грошова. У США я її поки вивчаю, не буду казати, що я сильний спеціаліст, але тим не менше Трамп робить багато шуму для того, щоб Центральний банк, грубо кажучи, Америки, який є, до речі, незалежним органом, тобто там не може сидіти кума президента, як у нас. Тобто це незалежний орган, і він просто виходить зі своїми заявами. І каже, що ми там, економісти, вирішили те і те. Там він довго розказує, хто хоче, подивіться. Тобто там по-своєму цікава промова, але він діє незалежно. І не дивлячись на те, що Трамп як може розганяє скандали з Канадою, з Мексикою. Він вліз в Панаму. Хоча він сильно кричав про Панаму, але по факту він вліз туди тільки трохи. Зауважте. Тобто, насправді, Трамп не хоче завалити економіку. Це якщо раптом хтось думає, що він прям хоче, це його ціль. Ні, він якраз хоче зберегти економіку. Але фокус в тому, чи він це зможе. І от тут нам знадобляться політичні процеси, які впливають на економічні процеси. Тому що, як на мене, Трамп гадки не має, у що він грає. Він просто не знає, куди він тисне. І багато людей зможуть мені заперечити, що він же ж бізнесмен з чималеньким досвідом. Так, він бізнесмен з чималеньким досвідом, так. Але для того, щоб він грамотно зміг понизити ставку, він ще має бути політиком. А політика – це слабка сторона Дональда Трампа. От реальна політика – це реально слабка сторона його.
І тут ви не відвертитесь, тому що він, знову ж таки, робить чимало речей, які мають сумнівну, насправді, політичну цінність. Тому я про них би сильно не кричала. Але тут це взагалі зіграє проти нього сильно. Тому що він не знає, що він робить. От, наприклад, він посварився з Канадою. Посварився, знову ж таки, з Мексикою. Ну, з Мексикою ви можете заперечити, він давно сварився. Дійшов до Канади, затронув Гренландію. Ну, тобто, але виник конфлікт на Близькому Сході, як не дивно. Оце вже конкретна проблема. Чому виник? Я, звісно, не сильно заглядала в новини, але можу припустити, що банально знизився рівень життя у людей. Ну, тому що там, де для нас рівень життя плюс-мінус нормальний, то на Близькому Сході, в особливо бідних регіонах, пониження цінності долара на якихось 10 пунктів може бути, напевно, критичним. Вони виступили з яскравими антиамериканськими лозунгами. І це підняло, так би мовити, велику антиамериканську хвилю. І це тільки Близький Схід, розумієте? Це тільки початок. Ну, тобто Трамп, коли роздуває вогонь, він свідомо роздуває вогонь проти США, але він думає, що він контролює цю ситуацію. Справа в тому, що важко взагалі-то оцінити масштаб цієї, назву її пірамідою, хоча це не зовсім піраміда, розумієте? Так діє валютний ринок перегрітий і зав'язаний, знову ж таки, на одній валютній одиниці. Він саме так діє, тому що це очікування користувачів. Чимало користувачів, трейдерів сидять на доларі. От я вам відразу кажу, пацани, тікайте звідти. Просто тікайте. Грайте проти долара. Як на мене, це зараз буде сама ефективна стратегія. Не дивлячись на те, що грамотні також люди казали, що можна вкладати в боргові облігації США. Тобто не вкладати гроші в Америку, наприклад, а позичати Америці. Тобто бути тим самим позичальником, який, так би мовити, може потім тоді спитати безпосередньо у Дональда Трампа, а ти коли, падло, будеш платити мені відсотки, грубо кажучи. Але, як на мене, грати проти долара – це саме ефективна стратегія. І взагалі, кому цікаво, подивіться фільм «Гра на пониження». Там, до речі, цікаво пояснюється оця вся піраміда, правда, з точки зору будівничого ринку. Але, як на мене, валютний ринок не сильно від цього всього відрізняється. Что ж, здрасте. Как дела? Спасибо, мистер Беннет. Что у нас тут? Что там у вас? Этот запах. Что это? Что? Чем пахнет? Одеколоном? Нет. Возможностями. Нет. Деньгами. О, все ясно. Запах денег. Понятно. Крис. Мать твою. Прости. Это обычная ипотечная облигация. Да? Первичная модель проста. Несколько тысяч ЕЦБ класса AAA объединены в пул и обеспечены правительством США. А новые совсем другие, без обеспечения. Они состоят из многих траншей. Верхний этаж AAA первыми возвращают деньги, самый низкий рейтинг B в последнюю очередь, с них начинается дефолт. Итак, покупая B, можно заработать больше, но и риск выше. Временами они обесцениваются. Крис. Со временем акции B и WB из немного рискованных стали дерьмовыми. Где мусорка? Позади вас. Предельно низкий рейтинг кредитоспособности. Без проверки доходов. Плавающие ставки. Дерьмо. Процент невозврата уже поднялся с 1 до 4%. А если он дойдет до 8, а он дойдет, обесценится и большая часть BBB. И это, отойди, наша возможность. Так, говоришь, при 8% облигация обвалится, а сейчас уже 4? Именно. Дойдет до 8 и Армагеддон? Да, верно. И почему об этом никто не говорит? А в расчетах вы точно уверены? Взгляните на него. Это мой анал. Твой кто? Количественный аналитик. Главный по цифрам. Взгляните.
Его внешность вам ничего не напоминает? Посмотрите на его лицо. Тянет расизмом. На разрез глаз. Дам подсказку. Его зовут Янг. Выиграл национальную олимпиаду Китая по математике. Он даже английского не знает. Я уверен в расчетах. Вообще-то меня зовут Джанг, и я говорю по-английски. Джаред часто привирает, чтобы я выглядел аутентично, и я занял 2-е место на Олимпиаде. То есть вы предлагаете нам эту башню обвалить? Как? При помощи кредитных дефолтных свопов. Это как страхование облигаций. И в случае их обвала прибыль составит 10 к 1, даже 20 к 1. И они уже начинают обваливаться. 10 к 1, 20 к 1. Да ладно. Никто не замечает. Никто не замечает этого. Потому что банки самозабвенно пилят комиссионные от продажи этих облигаций. Стой, ты сам из банка. Ты же работаешь на банк. Наверняка получаешь отличные комиссионные. Речь не о моих комиссионных. И правда прилично. Классная рубашка. Для мужчин такие шьют? Ты представитель банка? Я работаю на банк. Но я думаю не как банк. Большой, маленький банк, я делаю деньги. Понятно? Объясню иначе. Я стою рядом с горящим домом. И предлагаю вам страховку от пожара. Эй, пустышки. B, пустышки. Double B, тоже 0. Triple B, тоже 0. И вот что произойдет. Что именно? Это американский рынок. Валютний ринок, щоб ви розуміли, не настільки, так би мовити, перестрахований, як ринок нерухомості в США, відразу кажу. Ну, тобто, з точки зору валютного ринку, там все не так страшно. Але по-своєму також страшно. Тому що, ну ви ж бачили оці піки, знаєте? Оці піки, які підняли біткоін, підняли криптовалюту, сильно розігнали очікування, так би мовити, купівельної спроможності США, і частина людей нагріла на цьому руки. Оце все, так би мовити, користувацька поведінка. Вона також сильно впливає на ринок валют. Тому я б не спішила називати це прям піраміда. Так, чесно, більше схоже на стадний інстинкт. Оце буде більше грамотніше, хоч і не дуже гарно висловлено. Але тим не менше, це банальний стадний інстинкт. Це коли ви знаєте, що щось там буде рости, і ви почнете масово скуповувати його. От просто масово. Ви не дивитесь ні на які показники економічні, ні на що, як там рухається тренд, яка оцінка компанії. Оце все вам не цікаво. А потім ще розумні люди будуть казати, да, а чого це 90% трейдерів пролітає? От я не знаю. А я знаю, бо не читайте, аналітику і не цікавитеся політикою. Я знаю, чого ви пролітаєте. Книжки треба відкривати, народ, найближчі 20 років буде. Тому що без цього ви не виживете і ви ніяк не виграєте. Але зараз цей масштабний урок, зараз вигрібе у нас спочатку Трамп, потім інші диктатори, ну і кінцеві користувачі також. Тому що занадто високі очікування відносно долара. І воно не було розігнано штучно, воно було підкріплено поствоєнною історією США. Після Другої світової війни США, тим не менше, стабільно росли, вони довго росли. Тобто очікування відносно долара, воно не вчора народилося. Ажіотаж відносно біткоїна вчора народився, грубо кажучи, ну, відносно історичної шкали. А ажіотаж відносно долара, він не вчора народився, якщо чесно. Тобто ці історії багато років. Єдине, що скільки б не було років історії, вона не може тривати вічно. Плюс, як я казала, що США – це стабільна західна економіка. І вона грає за певними правилами, а не так, як у нас. Розумієте? Але, тим не менше, я думаю, що Трамп не буде в змозі проконтролювати цю пожежу контрольовану. От Трамп виступає, як на мене, за контрольовану пожежу. Він, знаєте, він як хірург. Він сказав, я хочу допомогти США, і якщо треба різати, то я буду різати. Я буду різати соцвиплати, я буду різати зарплати чиновників, кількість чиновників, я буду різати допомогу, так би мовити, емігрантам, вижену к бісовій матері. Оце все, так би мовити, принцип ножа хірургічного.
І Трамп в даному випадку, як хірург, він ріже економіку США для того, щоб її врятувати. Але, знову ж таки, чи він знає весь цей процес? Тому що зараз запалився Близький Схід, зараз може бути дрібний конфлікт в будь-якій точці планети, це запросто може бути. До ворожки не ходи, не треба бути сильно розумним, щоб це допустити. Тому що менш стабільні економіки більше залежні від долара. І коли долар падає на 10 пунктів, то там починається сильна економічна криза. Це банально. Тобто нам, українцям, поки що нормально. Тобто я читала новини, що там долар сильно дешевіє, тобто з одного боку це типу добре, але я б не сильно радувалася, тому що цей самий долар в кінці кінців Володимиру Зеленському може дати ще здорового такого пінка під дупу, якщо чесно. От історія суто з економічної точки зору, не рахуючи всі його політичні, прости мене, Господи, заслуги. Тобто, так що не радуйтесь, це, так би мовити, тимчасова подія. Що долар при Зеленському різко стабілізувався. Особисто Зеленський до цього не має жодного відношення. Як і до стабільності гривні, до речі. За стабільність гривні, як я розумію, можете подякувати Урсулі фон дер Ляйн. Тому що саме вона робить все можливе, щоб гривня плюс-мінус була стабільною, не дивлячись на те, що в Україні війна. А наш же ж уряд це не цінує зовсім. Тим більше вона жінка, наші чоловіки, як згадають, вони ж чоловіки, йоперний балет. А воювати хто буде? Але це в іншому ролику. Ви ж навіть воювати не здатні. Я маю на увазі грамотною головою, не обов'язково йти в окопи. Але бути в курсі гри ви маєте бути в цілковитому курсі, а я не бачу, що ви були в курсі на 3-му році активної фази війни, мужики. Так що навіть не займайтеся сексизмом. Я і так знаю, що ви сексисти ще ті. Тим не менше, повертаємося знову до Трампа, бо я так можу довго бігати. Я думаю, що Трамп не проконтролює це все. Тобто, уже, якщо чесно, можливість рецесії в США розглядається, поки що у США стабільні показники. Але це нормально. Тобто, це можна було очікувати, якщо ми застосовуємо принцип ножа, то, в принципі, десь цей ніж спрацює навіть в плюс. А десь він спрацює в мінус, як варіант. Піде запалення, абсцеси, але ми про негативні варіанти цього всього процесу ми не думаємо. Тому що, знову ж таки, все зав'язане на долар. От буквально все. От я зараз намагаюся робити вклади все ж таки в європейську економіку, і не просто в європейську економіку, я вірю в скандинавські країни. Тобто я поки що підтримую економіку скандинавських країн. Я допускаю, що вони на найближчі 5-10 років будуть більш стабільними, ніж інші країни Європи. Хоча вони також просядуть, тому що, знову ж таки, і вони також зав'язані на долару. Але я вірю, що вони з більшою ймовірністю відновляться. Права я чи ні, покаже історія. Добре? Але це моя гра, я нікому не нав'язуюсь. Тим більше, що я не повний місяць трейдер, я взагалі не маю права по-хорошому відкривати рота, але це моя ставка. На що робить ставку безпосередньо Трамп? На те, що все ж таки ФРС безпосередньо змінить процентну відсоткову ставку. А я поки що не бачу, щоб ФРС якось знижував цю ставку. ФРС ще подумає до літа. Принаймні він обіцяв. А що там буде літом, я вам поки що не скажу. Не настільки я економіст. Тобто, в цій ситуації бабка надвоє гадала. От уявіть собі ситуацію. От більшість, так би мовити, трейдерських аналітиків говорять про те, що дії Трампа призведуть до зниження відсоткової ставки. І, так би мовити, США будуть спроможні заплатити свій борг. Просто відсотки. От просто відсотки, не весь борг. Тому що там весь борг дуже сильно велика цифра. Хоч би за відсотками. Не будуть в змозі заплатити. Тобто, всі люди зараз роблять ставку на це, що в Трампа все ж таки вийде. Народ. А уявіть собі ситуацію, якщо у Трампа не вийде. Тому що зараз
Банк Америки все ж таки якось нормально оцінює ситуацію. Він поки що не кіпішує, каже, у нас все нормально, тобто зайнятість нормальна, і це там нормально, і друге нормально. Да, у нас там є невеличкі брижі на воді, але все контрольовано, да? І якщо він буде говорити це до літа, це означає, що Дональд Трамп не буде в змозі безпосередньо заплатити відсотки по кредиту. А це взагалі буде цікава історія. І це поганий сценарій, який я б розглядала б. Тому що з того, що я почула, ну, тобто Банк Америки не дуже це все сильно так само критично сприймає, як це все сприймають оточуючі люди. Бо, знову ж таки, у них така політична традиція, що економісти окремо, а політики окремо. А не так, як у нас. Да? Тим не менше, завжди є варіант, що Трамп не буде в змозі заплатити за кредитом. Давайте розглянемо інший варіант. А, наприклад, наші трейдери, трейдерські аналітики будуть праві, і все ж таки гра Трампа вигорить. Тобто Трамп все ж таки заплатить відсотки за кредитом. Да? Наприклад, перший тайм буде за ним. Наприклад. Просто допустимо. І здавалось би, економіка піде вверх. Чимало людей прогнозують, що економіка після цього піде вверх. Вона то може піде вверх, але оскільки економіку США Трамп виключно з благородною метою трішки порізав, ви ж пам'ятаєте, а коли ви дещо урізані, то і ви ростете відносно цієї своєї урізаної ставки. Тобто долар, можливо, піде вверх після цього всього. Можливо. Але я не думаю, що високо, якщо чесно. Знову ж таки, я трейдер не повний місяць. Можете мене сильно, так би мовити, не слухати, але що, якщо? Оце головне питання цієї всій історії. Що буде, якщо? От, наприклад, долар все ж таки підніметься вверх. А якщо він не сильно підніметься вверх, зате як почне падати, то буде падати він довго. Ніхто не розглядав цей сценарій. Що буде, якщо оця вся піраміда з доларів, вона просто не витримає навантаження власного. Не дивлячись на те, що ця піраміда з долара сильно-сильно умовна, тим не менше кешу, який літає по світу, чимало. І от уявіть собі таку чудову ситуацію, що у вас, наприклад, через півроку всі ваші долари перетворюються на фантики. Як вам буде така історія? Просто розгляньте цей варіант. Народ, я завжди оцінюю ситуацію критично. Тому що якщо я оцінюю ситуацію критично і вона не справджується, я перше вам скажу, слава Богу, що я помилялася. От така я хитра. Розумієте? Але якщо я буду, не дай Бог, права, то я ж вам також це нагадаю. Розумієте? Тому критичний варіант завжди має бути в пам'яті. Він вам не дасть просто помилитися. Ви будете відштовхуватися від найгіршого варіанта, і це вас збереже. Тому що ті люди, які довгий час трейдерили на доларі, вони, звісно, так би мовити, їм заважає зараз власний досвід. От вони чимало часу сиділи на доларових оцих всіх ф'ючерсах. Вони довго сиділи і у них довго виходило. А знаєте, яке головне правило трейдерів? Це чимало сайтів брокерських пишуть, що минулі заслуги компанії не є гарантією її успіху в майбутньому. Оце треба десь записати. Я, як юний трейдер, це правило запам'ятала. І це саме правило зараз буде діяти відносно долара. Те, що долар в минулому переоцінена валюта, не є гарантією того, що він надалі залишатиметься таким. Тим більше, що самі економіки США це важко, розумієте? Це важко вже стає самій економіці США. Сама економіка США не справляється. І для того, щоб просто стабілізуватися, просто стабілізуватися, їй доведеться зробити чимало кульбітів економічних, маю на увазі. Тобто там буде довга процедура.
Буде важко самому Дональду Трампу. А як буде важко всім диктаторам навколо, я навіть не уявляю. До речі, про диктатуру. Тобто, чому Трамп безпосередньо зараз, він загравав до Маска тим, що він хоче викупити Теслу. Він взагалі, як я розумію, включив державницьку позицію. Тобто, держава зараз хоче скупити всі акції. Знаєте чому? Здогадайтеся з 3 раз народ пострадянських країн. Та тому, що коли держава все концентрує на собі, її стабільність на роки збільшується. Так, розвиток думки при цьому сильно зменшується, але стабільність розвитку країни збільшується. І просто навіть не розвитку, це просто стабілізація країни буде. Тобто це старий дідівський спосіб. Звісно, що для США це буде в новинку, тобто я не знаю, наскільки ця вся програма відіб'ється в США, тобто американці насправді цього всього не бачили, вони, звісно, читали чимало про Радянський Союз, але на своїй шкурі вони це все не відчували. Мені буде цікаво, що буде, якщо американці відчують. Тобто долар також піде вниз і ще більше, уявляєте собі ситуацію. Якщо Трамп почне масову приватизацію компаній. Але те, що буде погано в США, це взагалі буде смертний жах для всіх диктатур. От просто смертельний жах. Тому Володимир Зеленський сильно невчасно почав гратися в диктатора. От сильно невчасно. От навіть з точки зору економіки. Взагалі не в тему чувак вирішив стати диктатором. От взагалі. Ні дня ні разу він не вгадав. Пролетів він проти тренда, навіть не уявляє наскільки. Тому що, як я казала, Близький Схід обурився явно через те, що сильно різко впала якість життя. Це попри те, що європейські економіки плюс-мінус живуть нормально. Там, де в Данії все це дорожче аж на цілу крону, то на Близькому Сході це дорожче, аж страшно сказати наскільки. Уявляєте собі ситуацію. І ця критична ситуація зараз буде у нас практично по всій кульці, тому що вся кулька у нас торгує доларом. Це буде, як я думаю, масовий обвал. От просто масовий обвал долара, і долар так чи інакше перетвориться на фантики. Тому, народ, тікайте з доларової системи, і чим далі, тим краще. Бо воно просяде. Звісно, що долар потягне за собою євро і чимало інших валют, які сидять на долару. Але я думаю, що зона євро плюс-мінус, знаєте, зона євро придумала банки. Я сподіваюся, що зона євро все ж таки викрутиться. Бо там також є свої економісти. Але, так би мовити, сильно покладатися на економістів США я б не радила. Тим більше, що Трамп веде плюс-мінус політику державної приватизації, знову ж таки, дивлячись у майбутнє, то для диктатур це буде вкрай погана ситуація. Тому що, от, наприклад, візьмемо Путіна. Путін довго у нас диктатор. Чому він диктатор? Тому що в Росії все добре, порівняно з Радянським Союзом. На цьому тримається авторитет Путіна. Що він такий диктатор, такий молодець, тому що в країні все добре. А не тому, що в його країні є нафта. Да? Тим не менше, як поведе себе російська економіка, коли в парі нафта-долар, долар просяде настільки, що перетвориться на фантики? Уявляйте собі ситуацію. І нафту не можна буде продавати за долар. Взагалі не можна буде продавати. Звісно, це потягне за собою валютну диверсифікацію, я так думаю. Тобто режими диктаторські будуть якось викручуватися, хоча вони будуть погано викручуватися, тому що вони не підтримують розумних. А значить, демократичні країни мають більше шансів на довгу перспективу. Тому що демократичні країни інвестують в інтелект. А диктатори і так красиві, да? Дарма вони так думають, тому що вони випалюють навколо себе поле політичне, практичне, медійне і будь-яке інше поле. Тобто один диктатор у нас красотуля. Але, знову ж таки, якщо впаде долар, і він потягне за собою інший ланцюжок, то, думаю, диктатури у нас впадуть прямо, вони будуть щелкатися, як не знаю хто.
Ну, тобто навряд чи буде живий хоч один диктатор. Тому що вся їхня диктатура, по суті, тримається на доларі. Так чи інакше. А долар впаде, знеціниться під самий нуль, і що вони будуть робити? Я їм сильно співчуваю, хоча я не сильно їм співчуваю. Тим не менше, поживемо, побачимо. Тобто історія буде вкрай цікавою, і мені цікава от прямо сильно далека перспектива. Тому я думаю, що долар все ж таки десь піде на підвищення на деякий час, але я не думаю, що це його врятує. Чесно, але це моя думка. Добре, народ, на цьому не все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!